У Дніпропетровську чоловік похвалився товаришу револьвером і випадково влучив у підлітка. Поранення у ногу виявилось неважким. Стрілець прийшов до батьків із вибаченнями, проте вони все одно написали заяву до міліції. Зараз правопорушника затримали і за фактом хуліганських дій з використанням зброї порушили кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Травматичну зброю долучили до матеріалів досудового розслідування. Я вистрілив по турнику. Ну и не знаю, как так получилось, что попал в ребенка в это. Визуально там малюсенькая дырочка, вообще, ну, легкие телесные, можно сказать. Поясняет, что он хотел стрелять по баскетбольному мячу, но случайно попал в коленный сустав. И визуально между собой они знакомы, наш потерпевший и